береза. Засохла, впала і стала підґрунтям для росту нового життя. А це ось ці такі кульки, які всипали, так рясно всипали кору берези. Це і не гриб, і не бактерія. Ух ти, спори з нього летять. Це лікогалана деревна, особлива форма життя. Ну, ось вона так ближче виглядає. Такі в неї спори. Це слизовик. От. В народі його називають вовче молоко. У молодому віці ці кульки мають такий яскравий рожевий персиковий колір. А от коли дозріють, то стають сірими. І от такими спорами вони розмножуються. Вдихання спор слизовика шкідливе і навіть небезпечне для здоров'я. Тому краще обходити ці кульки стороною.